13:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. У Хмельницькому почали діяти нові тарифи на воду, повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, 28 травня встановила тарифи. На централізоване водопостачання – 8 гривень 98 копійок за 1 кубічний метр води. На централізоване водовідведення – 8 гривень 22 копійки за кубометр. Анна Помаранська додає, постанова набула чинності 1 червня 2019 року. Причеп від фури, заповнений дерев'яним вугіллям, горів сьогодні уночі у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник відділу агітаційної та пропагандистської роботи головного управління ДСНС в Хмельницькій області Віталій Гричанюк. За його словами, повідомлення про пожежу на вулиці Пілоцькій надійшло у 2:44. Травмованих і загиблих під час пожежі не виявили. Причини займання встановлюються. За словами Віталія Гричанюка, ймовірна причина пожежі – самозаймання вугілля. Перший фестиваль лісогринівецьких добровольців-вогнеборців відбувся у лісових Гринівцях Хмельницького району. На фестивалі пожежники-рятувальники проводили майстер-класи з порятунку людей. Усі бажаючі, кому виповнився 21 рік, могли разом із вогнеборцями пройти лабіринт перешкод. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. Команда добровільної пожежної охорони Лісово-Гринівецької об'єднаної територіальної громади, яка першою в Україні пройшла державну атестацію, на першому фестивалі демонструвала свої вміння рятувати людей, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, опинилися заблокованими в автівці та отримали травми, які загрожують життю. Місцева пожежна команда перша в Україні отримала статус аварійно-рятувальної служби. Вперше в Україні ми проводимо фестиваль добровольців-вогнеборців. І я вважаю, що цю першість ми далі нести. Чому? Тому що ми зрозуміли, що за цим рухом на селі – це майбутнє. Один із перших бійців служби порятунку Борис Кривенко каже, робота рятувальника не для людей з слабкими нервами. Згорівши трупи були, заставали, і з водою виймали трупи, і по частях було, і в аваріях теж так само, і з трупами було. Бачили вже всяке. За 2 роки набачили все. Заступник голови Лісово-Гринівецької ОТГ Олег Рудик каже, коло обов'язків бійців не обмежується гасінням пожеж. Рятувальники виїжджають на всі надзвичайні ситуації. Закупили домедичне обладнання, це автоматичний зовнішній дефібрилятор. Не дай Бог, якщо екстрений стан, в когось зупинилася раптова зупинка кровообігу, тобто стає серце, наші хлопці з дефібрилятором можуть поїхати і надати домедичну допомогу. За словами Олега Рудика, в Лісово-Гринівецькій ОТГ 14 сіл. І стаціонарна служба порятунку, яка розташовується в селі Аркадіївці, оперативно не встигає всюди. За минулий рік, каже Олег Рудик, сталося 87 пожеж. Команда виїжджала на понад 200 викликів. Тому вирішили створити добровольчий рятувальний підрозділ із 12 жителів громади. Грошового забезпечення в них як такого не буде. Тобто це на власній ініціативі, але з певними пільгами. В них буде обов'язкове медичне страхування, що відповідно до нашого чинного законодавства. Директор Хмельницького обласного центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський каже, рятувальні загони добровольців діють в усій Європі. В тій самій Польщі це почесно бути добровольцем. Тобто там стаціонарно пост, бойовий пост – це 3-4 чоловіка. Решта – це добровольці, які виїжджають на надзвичайну ситуацію. 12 добровольців цього року пройдуть навчання на базі ДСНС і до кінця 2019-го працюватимуть у Центрі безпеки громадян, каже Олег Рудик. Житель Дніпропетровської області В'ячеслав Візір каже, приїхав на фестиваль переймати досвід лісово-гринівецьких рятувальників, бо хочуть створити в себе таку службу. У нас є село, яке найбільш віддалене від обласного центру, і не встигають рятувальники прибувати у встановлений законом термін, там 20 хвилин. Ну, на жаль, у цьому році у нас на території громади вже 3 загиблих від пожеж. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Ще одна об'єднана територіальна громада утворилась на Хмельниччині. До Нетішинської міської об'єднаної територіальної громади приєдналась Старокривинська сільська рада. Повідомляє консультант з юридичних питань проекту «Пульс» при Хмельницькому відділенні Асоціації міст України Дмитро Василенко. За його словами, за це рішення проголосували більшість депутатів Нетішинської міської ради на позачерговій 57-й сесії. Дмитро Василенко каже, утворення ОТГ на базі міст обласного значення дозволяє селам покращувати інфраструктуру та якість надання соціальних, медичних, освітніх, адміністративних та інших послуг. А міста отримують можливості для розвитку та залучення інвестицій.
Молебень за здоров'я українських бійців на сході держави та їхніх матерів відслужили у храмі Миколая Чудотворця Православної церкви України в селі Олешин Хмельницького району. Ініціювали службу Божу волонтери, ідею підтримав священик храму ієрей Андрій. Жителі Олешина та Іванківці Хмельницького району зібралися в храмі на молебень за матерів бійців на сході держави і за здоров'я захисників України. Моляться, щоб ворожі кулі не зачепили чоловіків, батьків та синів. І щоб всі захисники повернулися додому живими і неушкодженими, каже Віра Вовк. Зараз на сході її 24-річний син. Пішов за ідею, воює, не признається мені, де, тому що, напевне, боїться мене тривожити. Мені, наприклад, сказав, що він знаходиться у Новій Каховці. І коли я до нього дзвоню і чую вистріли, я ж їх чую, і чую, пропадає звук. І кажу, що у вас там таке робиться? Він каже, ні, це в нас йдуть заняття. А коли хочу запитати у нього, як діла, куди ти там плануєш іти, то він відразу мені відповідає, мама, вибач, бо вже мені треба в баню бігти, хлопці кличуть, то мені треба рибу ловити. Віра Вовк так і не знала б, де саме служить її син Валентин. Та тиждень тому волонтерка Валентина Базилюк зустріла його на передовій. Вона навіть не знала, а ми зустрілися. Я дізналася, що мій син знаходиться на передовій. Не можу оголосити, де саме, тому що мені про це не кажуть. Ідея спільної молитви за матерів-захисників та за бійців належить волонтерам. Я рахую, що нам насамперед не чекати подачі, не чекати вказівок зверху, робити просто від себе, від серця. Не забувати цих матерів, цих родин, от тоді вони будуть жити і квітнути. Багато кого я знаю на передовій, зустріла з хлопцями, багато кого тут знаю. Ну, всі живі, Богу дякувати, всі живі, але деякі матусі не дочекалися. Вас і всіх православних християн, хай Господь у царстві своїм завжди во всячас на віки віки. Місцевий священик підтримав думку провести спільний молебень. Віра, християнство вчить нас, що ми повинні жити для інших, тобто віддавати своє життя, жертвувати його. Тобто це люди, яких ми дійсно можемо назвати християнами, які пішли захищати своїх близьких. Тобто не за себе, а за когось іншого. Тобто це подвиг, це добра справа, справа любові, так як вчить нас Ісус. Ми надіємося, що ці діти вистоять і вернуться додому живими, здоровими. Від початку війни на сході України з Олешина та сусідніх Іванківців на передовій побувало близько 50 чоловіків. Отець Андрій каже, не знає всіх особисто, але знає, що всі вони живі. І це починаючи від моїх ровесників і до людей, які, скажімо так, годяться мені в батьки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре.